Підтримати переможця конкурсу сьогодні під стіни облдержадміністрації прийшли близько сотні людей. Це трудовий колектив лікарні, а також батьки пацієнтів. В руках люди тримали плакати «Руки геть від дитячої лікарні, дитяче здоров'я – нерозмінна монета». Оксана Попович разом із односельцями приїхала із села Липівка Тисманицького району. Дитину побачив і зразу знаю, чим лікувати, що призначити. Ціла Липівка, от це наша громада. Ціла Липівка його підтримує, ми до нього їздимо, як до спеціаліста. Ну, людина з великої букви, і він повинен цю посаду обіймати. Питання про призначення Тараса Мельника гендиректором обласної клінічної дитячої лікарні на 5 років на розгляд депутатів внесли за поданням обласного департаменту охорони здоров'я. Тимчасово виконуючий обов'язки директора Володимир Дзьомбак пояснив, що таке рішення ухвалили після засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту. У своєму виступі до початку голосування Тарас Мельник сказав, що має план розвитку кожного відділення обласної дитячої лікарні. Обіцяю при моєму затвердженні, тут багато журналістів є, це все, лікарня наша стане через 2-3 роки однією з кращих обласних лікарень в Україні. І це не голослівні, це не голі слова, а в мене є перспектива розвитку кожного відділення на 1-3-5 років. Повірте, якщо мене призначать, половину платних послуг я відміню, а надходження у бюджет лікарні збільшиться, і це ви побачите. Після обговорення питання винесли на голосування. 52 депутати натиснули кнопку «Так», один «Проти», один «Утримався». За 52 «Утримався». Нагадаю, на початку лютого у конкурсі на посаду генерального директора обласної дитячої лікарні переміг заступник медичного начальника із хірургічної роботи закладу Тарас Мельник. 29 травня на сесії обласної ради депутати не проголосували за його призначення. 1 червня лікарі медзакладу прийшли на протест під стіни облдержадміністрації. Також медики написали листи-звернення до голів обласної ради та адміністрації, в яких вимагали пояснень, чому Тараса Мельника не затверджують на посаді. 5 червня працівники обласної дитячої лікарні влаштували страйк на подвір'ї медзакладу. В такий спосіб висловили обурення щодо призначення нового тимчасово виконуючого обов'язки генерального директора лікарні Володимира Семенюка. 9 червня відбулася обласна рада з питань охорони здоров'я та соціальної політики, члени якої одноголосно рекомендували скасувати рішення про звільнення Радислава Котурбаша із посади виконувача обов'язків керівника лікарні. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.